Привіт, друзі! Крінж Новини, цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Російська армія завдала двох ракетних ударів по місту Краматорськ, що є фактичним адміністративним центром Донецької області. Про це повідомив керівник офісу президента Андрій Єрмак. Перше влучання було припало на заклад харчування в центрі міста. Він зруйнований, друге влучання в селище Біленьке. Як зазначає очільник Донецької ОВА Павло Кириленко в районі закладу громадського харчування, було велике скупчення людей. Дей дані про постраждалих та руйнування встановлюють на місці події, розгорнули оперативний штаб. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Також агресори обстріляли Константинівку на Донеччині, по місту вдарили попередньо з артилерії. Одна людина поранена. Інформує Кириленко. Російська пропаганда зараз масово виправдовує удар по Краматорську. Тим, що в місці удару в ресторані часто обідали якісь іноземні найманці і військові виправдовують вбивство цивільних дітей. Тим, що там обідали військові, заявив Олександр Коваленко. Після ракетного удару по Краматорську Росія заслуговує лише на поразку й трибунал. Про це під час свого традиційного звернення. Заявив президент України Володимир Зеленський. Сьогодні російські терористи жорстко обстріляли Краматорськ, ракети С-300, Троє людей загинули. Серед них дитина. Мої співчуття рідним і близьким. Станом на цю годину понад 40 людей поранені. Усім надають допомогу. Триває розбір завалів. Кожен такий прояв терору знову і знову доводить і нам і всьому світу, що Росія заслуговує лише на одне за наслідками всього, що вона наробила: поразку й трибунал, справедливі та законні суди проти всіх російських убивців терористів, сказав голова держави. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.